І так, вітаю вас, мої дорогі друзі, колекціонери, а також і гості моєго ютуб-каналу. У нас сьогодні на огляді монетка 2 гривні ювілейний 2019 року. Одна із найкращих монет, яку я вважаю на цей час, у нас викарбував нас банк. Це у нас 2 гривні 2019 року Орлан Білохвіст. Ось, монетка дуже гарна, в чудовому стані. Так, і про монетку. Дата введення 10.07.19 року, серія Флора і Фауна, номінал 2 гривні, як ви бачите. Ось. Номінал 2 гривні. От, роздрібна ціна в неї 58 гривень, але зараз вона коштує трохи дорожче. Тираж 45 тисяч штук, дуже великий тираж. Діаметр 31 мм. Вага 12,8 грамів, яркість карбування спеціальний антициркулейтед, гурт рифльоний, метал Нейзельберг. Ось. Тепер про монетку. Продивимося на нашу саму монетку. Тут 2 гривні вона, 2019 рік. Гурти ребристі, а тут саме, як кажеться, жир, саме краща монетка. Таке зображення, супер зображення. Ось Орлан Білохвіст. Така ось гарна монетка. В чудовому стані. Тільки з нас Ощадбанк у нас збираємо. Ось. І про монетку. Опис монетки такий у нас. Присвячена Орлану Білохвісту, одна з найбільших представників хижі птахів Євразії. Зникаючому виду. Включеному до Червоної книги України та Європейського червоного списку тварин і рослин, що перебувають під загрозою зникнення. Так, на аверсі монети в обрамленому вікні утворено зображення окремих видів флори і фауни, розміщено малий державний герб України та напис «Україна» 2 гривні 2019 та логотип банку «Нетно двору Національного банку України». Такий у нас тут логотип гарненький. Такий ось у нас гарненька монетка. Ну, в принципі, це на всіх і серії «Флори і Фауна», на всіх монетах такі зображення, якби вінок. Ось. На реверсі монет зображено орлан білохвостий у польоті. Кольорове зображення використано там подрук та напис півколом Орлан Білохвістий. Ось. Ну, по цьому читати я вам не зможу. От. Така ось у нас гарна, чудова монетка. Ось. Дуже, думаю, дуже багато хто колекціонує і хто не колекціонує, захоче мати її собі в колекцію. Ось. Дана монетка вже була, вже продана. Сьогодні поїде до свого нового власника. Ось. Хоч роздрібна ціна 58 по Нацбанку. Її було продано за 100 гривень. Думаю, що більше ціна її не підніметься, за того, що тираж, ну, дуже великий, 45 тисяч. Ось. Тираж у нас дуже великий для цієї монетки. Зараз ми її положимо, як завжди, на ваги. У нас ваги тут було 12, а тут 16,7. 16,07. Подібно 12,8. Тобто, капсулу віднімаємо, получається 12,8. Ось. Це така чудова монетка. Щоб це побільше таких випускалося цікавих цвітних монеток. Ось. На цьому будемо наше відео завершувати. Всім, хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось.
Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, пока. Бувайте, хлопці.